Last week we reviewed the collection of all of the storytelling ideas. Минулого тижня ми поділилися колекцією ідей з сторітелінгу. And agreed this week to look at them together to see if we could find some descriptive categories or ways to organize it. І ми зараз хочемо подумати, як ми можемо організувати наші історії. And to talk about with what's happening in the war now and in each of your environments that you're in. Також послухати вас, що відбувається з вами в тому місці, де ви є, пов'язане з війною. Creating this working document or working platform for sharing how to make modifications to fit your situation. Також ми хочемо зробити платформу, в якій ви можете ділитися, як працювати, як покращити використання в цьому разі історій, сторітелінгу в вашій ситуації, в вашій роботі. Я тут ідея осеніла, поки мене не завезли в город. Ірина, has an idea? Добрий день. У нас скоро буде тиждень початкових класів, і я собі так придумала і з колегами обговорила, що ми зробимо день складання історій, сторітелінг. То меншенькі будуть усно складати, а 3-4 клас би вже позаписував. І у нас буде такий цілий день. Ну, як там у нас день, знаєте, бувають в початковій школі там день веселки, день кольорів, у нас буде день сторітелінгу. Yeah, Irina spoke to her colleagues at the school, and they decided to create a day of storytelling, so it was like a day of colors, day of like 100 days of school. My son had, and they will have a day of storytelling, and little ones will create stories orally, and older one already wrote stories, and they will share those stories. It will be the whole day of creating stories and sharing stories at school. Дуже добра ідея. Дар'я, можемо додати в нашу скарбничку. Yeah, I think it's a great idea. We will add it to, and I think as we were looking at these documents last week. Так, як коли ми дивилися минулого тижня ці документи, some of them were for just on a day, kind of what's happening. It's a one-time activity. Деякі вони на один день, одноразові такі вправи, які можна використовувати один раз, швиденько. And some of them were written, others were oral. Одні можна писати, одні можна вживати усно. And included examples of one that Joe did with us of telling someone else's story. Також вправа, коли ми розповідаємо історії комусь, ми слухаємо історії, потім ділимося історіями з кимось. And the power of that to not only the person who's receiving it, but the person telling the story. Також силу історії, коли люди діляться історіями. And Joel R. wanted to share an experience he had recently of sharing stories that we're working on here across the globe to us in the United States. І Джо Ар, ще один Джо, в нас два Джо, хоче поділитися, як він ділився тим, що ми тут робимо з американськими педагогами, з педагогами з американських шкіл. Хочемо, щоб ви почули це. Yes, Joe. I'm good. So, Dobry Dan, I wanted to
bring to you a very heartfelt thank you from the teachers and counselors I work in a school in Massachusetts, in the United States. Я хочу вам сказати і висловити велику подяку від психологів, соціальних педагогів і вчителів, які працюють тут, у Масачусетсі. The school is located on an active military base. Ця школа, про яку я вам буду розказувати, вона знаходиться на активній воєнній базі. And the issue that impacts student learning is the unexpected and frequent deployment of one of their parents. І те, з чим стикаються діти в цій школі, це те, що батьків, одного чи двох батьків часто забирають на війну з країни. And when these deployments happen, there is little notice. І коли це відбувається, батьки отримують дуже коротку 1 or 2 days. 1-2 дні вони мають на те, щоб зрозуміти, що їх забирають, тобто дуже швидке повідомлення, повідомляють дуже за короткий час. And there's no information about where and how long. І батьки не мають інформації про те, наскільки довго забирають батьків і куди їх забирають. Тобто вони просто отримують повідомлення, що їх забирають кудись з країни за день чи за два. As you can imagine, this process is very unsettling for the children in the school. Якщо ви можете зрозуміти, і я думаю, що ви розумієте, що це дуже важкий процес, дуже не постійний процес для дітей, які навчаються в цій школі. It is not unusual for children to lose their motivation to learn. І дуже часто відбувається, що діти втрачають мотивацію вчитися. And well-behaved students can become explosive and unruly. І діти, які вели, поведінка яких була гарна до цього, можуть почати вести себе дуже емоційно, і їх неможливо регулювати. So when I met with the staff, counseling and teaching staff in January, я зустрівся з вчителями, психологами і вчителями у школі у січні. I shared with them some of the work that you had been doing on the power of storytelling. І поділився тим, що ви тут робите з сторітелінгом, що відбувається тут на наших зустрічах. And they have utilized some of those techniques both in their counseling work. І вони почали вживати ці техніки в своїй роботі, психологічній роботі з дітьми. Specifically, the counselor has found it very helpful to utilize the technique of the child telling the story and then changing some of the details of the scary story of what's going to happen to my parent. Особливо сподобалася історія, коли дитина змінює страшну історію, що може відбутися з моїми батьками, на щасливий кінець, на іншу історію.
the classroom teacher has decided to create a book of stories for each child as part of their writing lessons in school. And один вчитель вирішив, що кожна дитина зробить книжечку своїх історій і буде записувати свої історії як свою книжечку. And her first story with her students in the class was to create a fairy tale, as we have discussed. І перше, що вони зробили, це вони почали розробляти казочку, як ми з вами тут працювали. And one student in particular who she was concerned for created a fairy tale about a family of deer. І одна дитина, за яку вона більше всього турбувалася, створила історію про родину оленів. And that the family of deer was under threat from a wolf. Тобто олені були в небезпеці, тому що поруч були вовки. And that the father in the family had left the mother and the child behind to pursue the wolf and protect the family from the wolf. І батько залишив родину, залишив дитину і матір, щоб зберегти і щоб protect. Щоб тобто від вовків, щоб забезпечити захистити, можна захистити, так, я вибачаюсь, захистити свою жінку і дитину від вовків. Дякую. And when the children were sharing their stories, when this boy shared his story, she could tell that there were several other students in the classroom for whom that story had meaning. І вона зрозуміла, що коли діти ділилися цими історіями, було багато дітей, для яких ці історії мали значення. Тобто це було дуже важливо, що діти почули історію інших дітей. And she also noted that this student, as well as others, in the process of creating the narrative, if you will, creating the narrative of what has happened to them, that their ability to self-regulate has improved dramatically. І вона також зрозуміла, що оце створювання розповідання, саме розповідання допомагає саморегулюванню дітей від драматичної ситуації. So the teacher and the counselor in this particular situation asked that I come back and thank you for the work that you have done to give them that framework to really begin to support these students in dealing with so much of this uncertainty that is an everyday part of their life. І вчителі, педагоги попросили повернутися до вас і сказати вам, висловити вам подяку за те, що ви робите, тому що це допомагає їм в їх роботі з дітьми, з тим, що вони працюють з непредсказуємостю. And for me, it confirms that the work you have been doing is not only helpful in Ukraine, but undoubtedly has application in a wide number of areas around the world. Для мене це як приклад, що те, що ви робите в Україні, що ви зараз переживаєте, має вплив і буде мати великий вплив на весь світ, на дітей всього світу. Ви
Тобто ви можете змінити життя не тільки ваших дітей, те, що ви робите зараз, а також вплинути позитивно на дітей всього світу, які живуть у травмі, які зустрічаються з травмою, з травматичними ситуаціями. So thank you. Тобто дякуємо. Дякуємо. Thank you, Joel. Thank you, Joel. And I know that there are people who can, maybe we can ask to share the ideas and. Yes. So, does anyone want to share ideas of different stories they've used this week, or of how they've used stories over time to build towards something? Так, якщо ви можете поділитися, я знаю, що у нас, як ви працюєте з сторітелінгом, що ви робите, як це працює, не працює, що ви про це думаєте, ми будемо вдячні почути ваші коментарі. Так, Дар'я? Я дуже вдячна за всі вправи, якими ви з нами ділитесь, тому що я пробувала майже всі вже з них. Залишилось буквально ще кілька спробувати, і вони надзвичайно класно працюють. Я працюю з підлітками, і мене дивує те, що підлітки дуже охоче складають і казки про тварин, і взагалі беруть в цьому участь. І також я ще хотіла сказати про те, що оскільки я працюю в онлайн, то я придумала декілька таких вправ, як можна це все перевести, цей сторітелінг в онлайн-режим, просто зробити його трошки цікавішим для дітей. Перше, це таке колесо, там у нас була ідея про те, що діти самі придумують героїв різних казок, а потім їх всі об'єднують в одну казку. І я придумала, є таке як колесо фортуни, яке крутиться, і там стрілочка показує на якогось одного героя. І я придумала так, що можна в це колесо ввести всіх цих героїв, і потім, щоб та стрілочка вибивала дітям якийсь новий. Або робити якісь нові цікаві поєднання. І ще на першому курсі ми практикували такий сторітелінг, але він був як терапевтичний, просто про себе розказувати. Але я подумала, чому б не можна розказувати про когось іншого, наприклад, вигаданого героя. Там з використанням VR-технологій, з такими масками, де використовуються різні, там є таке як поле, і різні елементи діти збирають, які їх символізують, і потім з цими елементами придумують якусь історію. Я поговорила з підлітками, з якими працюю, і вони мені дали ідею про те, що можна використовувати, можна як зробити просто онлайн-простір, такий як веб-квест, де теж потрібно шукати якісь предмети, і які предмети ти знайдеш, з тими предметами ти придумаєш якусь казку. І я вже навіть пробувала робити такий веб-квест. Я його хочу додати як приклад в табличку. Якщо Дякую, Олеся. Олеся сказала, що так, квест – це класна ідея. Я думаю, що It brings to mind for me how we can take stories and add other things to a story to meet the needs of the student or the client. So making a game with the story. Це мені нагадує те, що ми можемо робити гру з історії, брати історію, а потім додавати те, що нам потрібно до тієї історії, коли ми працюємо з дітьми. And I wonder, Valentina, would you like to share any of your work? Probably, yes. Я буду українською мовою зараз, Наталі. Я практикую і бачу, що має величезний результат. Це робота не лише дітей, але їх батьків над груповими проєктами. Так звана велика... Бачите. Поки що так, я хочу, щоб ви перекладали. Я думаю, що ви скажете, коли зупинятися, я буду зупинятися. Я мала, коли починала роботу з дітьми і з батьками їхніми, мала величезний
імпедимент, перебори роботи із самими батьками, тому що батьки не завжди хотіли працювати, вони закривались в собі. Yeah, Valentina works with children a lot, but what she sees that it's very important to work with parents, not only with children. And what she observed that parents not always willing to work with, and sometimes they just closing up and they don't go further with the work. Ми придумали теж свого роду сторітелінг, але в мистецькому плані. Окремо працюю з дітьми над їхніми уявами, як вони вбачають те, що трапилося з ними, але ми не зациклюємося на цьому, ми намагаємося дивитися, як вони вбачають, які наступні кроки будуть, яка буде перемога, яке буде життя на Україні, як вони це вбачають. And they create art storytelling, and they work separately with children, and they think about like how the victory will look like, how the life in Ukraine will look like after the victory, so how they see it in art projects. Паралельно працюємо з батьками. Батьки, частина з них, звичайно, що більше не є мистецько орієнтована, і не завжди в них є і бекграунд в мистецтві, але завжди є в інтернеті, в тому самому що Фейсбук, величезна кількість мистецьких витворів українських художників, які зараз постійно виставляються. І я завжди пропоную батькам, щоб вони вибрали декілька мистецьких творів і сказали, наприклад, ми пройшлись би по них під час зустрічі, що би вони хотіли взяти з цих творів і відобразити в своєму творі, хоч вони не вміють малювати. And even though, separately they work at the same time, they work with parents. And even though the parents do not have art backgrounds, Valentina suggests to go to the internet and look at the pictures of famous Ukrainian artists and choose, for example, 3 pictures and decide what part of these pictures they would like to show in their picture, in parents' picture, so they kind of combine it. And even though the parents do not know how to draw, they still can create an art piece. І не лише класичних художників, але і художники, які зараз виставляються, дуже багато мистецьких творів, які виставляються молодими авторами, які безпосередньо віддзеркалюють ті почуття і ті події, які відбуваються в Україні, що дуже важливо для батьків. І я так розумію, вони часто і діляться з цими знахідками з дітьми, тому що батьки, як малі діти, дуже часто, коли вони щось знаходять цікаве, нове, вони завжди хочуть поділитися. І це теж є своєї форми терапія, тому що вони починають розмовляти з дітьми. Це є наше завдання. It's important to look not only pictures of classical painters, but also the paints of the contemporary artists who actually show the young artists who show the war, what is going on right now, which is echoed with parents and with children. And when parents start to find something new, find something that inspires them, they start to share with children. And this is actually the goal, that parents start to communicate with children, and the communication starts, they talk together, because parents always, when they find something that same as the children, that would like to share with their children. І ще я вам скажу, один із таких от наступних у нас маленьких міні-проєктів, він, звичайно, що не маленький, він буде великий на такому громадському рівні. В одному з регіонів нам виділили стіну на будинку, де ми можемо зробити стріт-арт. І що ми робимо останні декілька місяців, вже місяців 4, це ми підбираємо, що має бути зображено на тій стіні, а вона величезна.
І самі діти вибирають, і батьки. І фактично, от коли є така розмова вдома вже між батьками і дітьми, ми бачимо колаборацію, і потім діти це нам приносять. Вони розповідають, вони додають, у нас є своя система великого полотна, і вони можуть туди малювати так, як вони вміють, і розказувати, навіть писати словами, що вони там бачають. От, перекладайте ще трошки. So they have a project in one of the regions. They have a project of mural art where parents are thinking now. They are thinking about the design, and they can not only draw, they can write on it. So they now together they collaborate. Parents and children collaborate, and they are thinking together about the design of, and like this is a great group project that like create actually a community. Thinking about like what we are creating and like what are the message. Кропивницький, от вам ідея. Розмалювати дюц спочатку, да? Ганна Павлівна? І що я вбачаю також, цей проект під кінець, коли буде фактично вже екзекюція самого малюнку на стіні, буде також і активна участь, звичайно, що місцевого населення, яке не є переселенцями. І одна із цілей для того, щоб місцеві розуміли краще переселенців, це комунікація через мистецтво. І я думаю, що воно получиться. Like this is a project for internal refugees, and when it will happen, then it will be a connection between people who live there and refugees. So a connection between those who had to move, and those who live there, and kind of an understanding. It's a bridge through art to understand each other. І як малесенькі кажуть в PS по скриптам, це фактично допомагає місцевим і переселенцям розуміти себе набагато краще. І такі події, вони здружують людей. І дітей, і дорослих. It helps local people and refugees, internal refugees, to connect and to understand each other, which is very important. Ну, от таке от мені вдається, і воно мені дуже допомагає, і я бачу, що воно має резонанс з людьми. Дякуємо, Валентина. Дякую. Будь ласка. Дякую. Thank you. Wow. Хтось ще? У нас є. Володимир, у вас є історії? Павлін. Олександр, ви в сторітелінг в роботі з дітьми? Я от десь останній місяць до вас не підключався. Процес зараз думаю, як їх можна включити в себе на заняття програмування. Я ще над цим подумаю. Ще не до кінця. Alexander will think how to use storytelling and have programming in his programming classes. He teaches programming classes to children, but he thinks it's a great idea to use it in the classes. Можна маленький коментар ще я поділюсь. У мене є хлопчак із Маріуполя, йому 14 років. Він з мистецтвом, ну так, відносно себе веде, ну не дуже йому подобається, але йому подобаються відеоігри. Що ми зробили? Ми йому запропонували. Перше, він, звичайно, словами розповів свою історію, його мрії, його надії на майбутнє. Але я йому запропонувала, що нехай він, так як він зможе, зробить собі невеликий ролик. От він, я вам скажу, я його зустріла, мабуть, десь чи то в кінці березня того попереднього року. І зараз він отримав вже новий комп'ютер від нас, програму, і він показує мені час від часу його успіхи, як він зараз компонує ту маленьку відеогру. Вже він не лише це буде історія, а це вже буде історія з різноманітними кінцями. І думаю, що це дуже, дуже цікаво і для молоді, для підлітків це дуже contemporary, дуже сучасно. І вони люблять це. Valentina says that she has a child, 14? 15 років йому. 15 years old. He likes computers, but he doesn't like to draw. But
she asked him to create something on the computer, the image on the computer, and like he now they met last March, and now he's creating a game with different endings. So it will be a story with different endings, and this is very contemporary. Yeah, Joe? Thank you. I just wanted to emphasize what makes each of these a therapeutic storytelling exercise. Так, Джо хоче додати і пояснити, що робить кожну цю історію терапевтичною, саме терапевтичною. Valentina just talked about creating, so this act of creation gives a person a sense of agency and control. Валентина розмовляла про те, як створювати, і саме от створювання дає розуміння того, що ми контролюємо щось. Daria talked about finding objects and making stories out of them. Розмовляла про те, щоб знаходити об'єкти і створювати історії з них. So finding and creating and making sense. Створювати і знаходити – це дуже важливо. Це йде. We decrease mystery and chaos and increase order and sense. Коли ми створюємо і знаходимо, ми знижуємо хаос і несподіваність, і робимо більше сенсу, розуміння ситуації, більше контролю. В нас відчуття того, що ми щось контролюємо, ми щось робимо. Ми можемо щось змінити. And perhaps the most important part that everyone's been talking about is sharing and creating community. І саме важливе про те, що ми розмовляли, це створювання суспільства. Because hard times and difficult emotions can make us feel isolated, and storytelling brings us together. Тому що те, що відбувається, ми починаємо відчувати себе ізольованими, починаємо відчувати себе одинокими, а от коли ми розповідаємо історії, коли ми щось створюємо, ми відчуваємо, що ми поєднані з кимось, що ми не одні. Я бачу, Володимир в нас сьогодні доєднався. Володимир, ви хочете щось додати? Чи Ганна Павлівна? Якісь коментарі? Okay. We have about 7 minutes or so left today. Так, у нас залишилось 7 хвилин. And we've got more stories to add now to our composite. І в нас є історії, які ми додамо. And it feels like we're growing almost a garden here. І ми відчуваємо, що ми якби вирощуємо город. And it's a garden of different ideas that are being planted. Город чи сад ідей, які ми посадили. But they're growing in different ways based on what situation you're in. Але вони ростуть в різних місцях, залежачи від тих ситуацій, в яких ви знаходитесь. And this group has become
the gardeners. І ми з вами садівники. And so I wonder if we want to think between now and next week, І якщо давайте подумаємо з сьогодні і наступного тижня, how we help others with gardening and continue to grow this garden. як ми можемо допомогти іншим і собі продовжувати вирощувати цей сад. And we will share the document Daria has created, if you can look at that. Якщо можете, подивіться цей документ, який поширила Дар'я. And share it with your students, with the teenagers. Поділіться з студентами, з підлітками, і, може, будуть ще якісь ідеї від дітей саме. To gather ideas on how we make this collection available across your organizations and with people outside of here. І хотілося б почути, як ви думаєте, можна всю цю інформацію за межами вашого центру, за межами нашої групи. The teenagers may have some really wonderful ideas on how we can create a platform for this collection. Може, саме підлітки нам і підкажуть, що нам робити, що ми можемо зробити з цими ідеями, яку платформу ми можемо вживати, як ми можемо цим ділитися. I see Тетяна. Так, я хотіла додати, в нас у місті є кілька муралів таких великих на стінах, да? І є невеличкі, просто на будинках, просто на якихось десь там на воротах, на якихось заборах є написи, але що мені подобається, українські вірші. Тобто для тих, хто не вміє малювати, да, можна писати ось гарні цитати з віршів. І в нас є дуже гарні там Костенко, Шевченко, Скрябіна. Ну, тобто те, що зачіпляє, те, що таке живе за душу бере, да, ось такі багато просто невеличкі уривочки з віршів. І в нас по місту, от там дуже часто таке трапляється, і навіть є, як називається, типу поезія стін у місті Кропивницькому. От можна пошукати в інтернеті, є фото навіть викладені. Дуже мені подобається. Там є поєднання з малюнки з текстами, а є просто тексти, малюють фон і гарним шрифтом таким пишуть вірші, підписують автора. Дуже так надихаюче. Tatiana is sharing that Kropivnitsky has a mural art with poetry, and there are a lot of walls, mural art with quotes from famous poets with the name of the poet. Sometimes they add a picture to it. Sometimes it's just like nicely written poem with the author, but it's very inspiring, and it's really nice to go around the town and read them. Mm-hmm. Mm-hmm. That's beautiful. I love that. Дякуємо, дуже добре, дуже гарно. So let's end with just a moment to take a few deep breaths. Давайте закінчимо диханням. Декілька дихаємо, вправо на дихання. And a moment to find a thought or visualization of gratitude you have for someone who was a blessing to you yesterday. І також подумайте, хто був якби вашим благословінням вчора, і за що ви вдячні, за кого ви вдячні вчора, що за людина була благословінням для вас вчора. And then also thinking about how you were a blessing to someone yesterday. А також подумайте, для кого ви були благословінням вчора.
Take a deep breath in Вдихніть. Крила вверх and out. і видихніть. And in Вдихніть and out. і видихніть. And allow yourself to re-experience that blessing you received yesterday. І дозвольте собі ще раз відчути те, що ви відчули, той досвід, який ви відчули вчора. And how you were a blessing to someone else. Як ви були благословінням ще комусь. Deep breath in Вдихайте. and out Видихайте. and in Вдихайте. and out. Видихайте. Remember, our collection is together. Пам'ятайте, як ми зібралися разом, You are not alone. що ви не одні, Peace be with you. мир з вами, Peace be with your families. мир з вашими родинами, Peace be with Ukraine. мир з Україною. Так. Дякую. Дякую. Thank you. Thank you. Thank you. Yeah. Bye. Дякуємо всім. Дякуємо. Thank you for all your stories. Дякуємо за ваші історії. Thank you. Thank you. Thank you.